Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Верховна Рада України скасувала розпорядження Кабміну про передачу споруд Почаївської лаври в оренду Московському патріархату, яке діяло з 2003 року. У Тернополі на вулиці Текстильна згоріла трьохкімнатна квартира, є двоє травмованих. Тернопільський міськрайонний суд не задовільнив позов тернополянки Юлії Мамчак щодо скасування реконструкції котельні на вулиці Київська, 3С. Уряд скасував розпорядження Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 438-р про виключення зі складу Кременецького Почаївського державного історико-архітектурного заповідника споруд Почаївської Свято-Успенської лаври. Це нам годину тому підтвердила у СМС-повідомленні прес-секретар Міністерства культури Юлія Даценко. Також вона написала, що з новиною можна ознайомитись на сайті міністерства. Ось ця новина на сайті. За розпорядженням Кабінету міністрів України від 17 липня 2003 року номер 438-р споруди Свято-Успенської Почаївської лаври передбачено виключити зі складу Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника. Ця пам'ятка архітектури національного значення не підлягає приватизації, бо перебуває у державній власності. Зазначу, за розпорядженням від 2003 року споруди Почаївської лаври 7 тисяч квадратних метрів передали в оренду Московському патріархату до 2052 року, повідомила професор релігієзнавець Елла Бистрицька, яка зараз не у Тернополі, тому прокоментувала телефоном. Документ, який сьогодні скасував Кабінет міністрів, стосується розпорядження від 17 липня 2003 року, яке було прийнято Кабінетом міністрів і очолював цей Кабінет міністрів на той час Віктор Янукович. Ми всі знаємо симпатію Віктора Януковича до Української православної церкви Московського патріархату. І саме за його каденції були спроби такого порушення тієї конфесійної рівноваги, яка вже встановилося в Україні. Про що говорило це розпорядження? Це розпорядження вивело Почаївську лавру із балансу Кременецько-Почаївського заповідника. І потім приміщення Києво-Печерської лаври були переведені на баланс Держбуду. Сьогодні такої організації не існує. Але на сьогоднішній день і немає договору безоплатної оренди, який нібито був заключений між Держбудом і братією Почаївської лаври. Це перше. По-друге, ніхто, очевидно, і не здійснював, тому що немає таких документів, не здійснював передачу тих цінностей, які є в Почаївській лаврі. Тому це рішення, з огляду на те, яку позицію займає сьогодні Українська православна церква щодо України, питання її незалежності, російської окупації Криму і ведення війни в схід на в східних областях України, всі ці моменти переводяться в правове поле української держави, і очевидно, вони й повинні вирішуватися. Депутат Почаївської міськради Тарас Паляниця повідомив, що це рішення Кабміну є для жителів Тернопільщини і, зокрема, Почаєва технічним процесом і нічого не змінить. Проблема в тому, що це розпорядження так і не було виконане до кінця. Тобто в розпорядженні говориться, розпорядження – це само собою як наказ. Наказ має виконуватися. І хід виконання має супроводжуватися там різними нормативно-правовими документами, актами прийомки, передачі і так далі. Так от, в розпорядженні ведеться мова, щоб передати приміщення Почаївської лаври у постійне користування і тобто на баланс УПЦ МП. Але розпорядження не було виконано тому, що в процесі передачі допустили велику помилку. Приміщення з балансу ДІАЗу ніхто не знімав. То акти прийому передачі, акти передачі є, що їх якби передали, так? Я їх коли робив, але в тому, що вони є, я їх бачив. Не знаю, чинні вони чи ні. Але акти про те, що ці приміщення зняли із заповідника, з балансу заповідника, їх немає, тому що цього ніхто не робив. Тобто це робила або неграмотна людина, або взагалі його не робили. Ми телефонували у Почаївську лавру. Черговий, який не захотів назвати свого імені, сказав звернутися за коментарем до келійників. Ми додзвонились до келійника Почаївської лаври Костянтина. Він сказав, що поки що такої інформації не чув і пообіцяв прокоментувати рішення Кабміну після того, як ознайомиться з ним.
Сьогодні близько 17 години на вулиці Текстильна, 16 у Тернополі загорілась трьохкімнатна квартира на третьому поверсі. Про це нам повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, пожежу ліквідували о 17:15, гасили вогонь у квартирі близько 30 рятувальників, залучили 6 спецмашин. На події були наші кореспонденти. Це вулиця Текстильна, 16. У цьому будинку трапилась пожежа. Усіх мешканців евакуювали. Наразі пожежу ліквідували. Сьогодні о 16 годині 48 хвилин до оперативно-координаційного центру поступило повідомлення про пожежу в багатоквартирному житловому будинку по вулиці Текстильна, 16 в місті Тернополі. По прибуттю до місця пожежі встановлено, що вогнем охоплена житлова кімната в квартирі, яка розташовувалася на третьому поверсі. В кімнаті знаходилося двоє людей, чоловік та дружина. Чоловік в зв'язку з неможливістю вийти з квартири вискочив з вікна третього поверха і отримав травми ні. З дружиною все нормально, вона евакуйована. І всього загалом з будинку евакуйовано більше 40 чоловік, із них 13 – це діти. Будинок знеструмлений, відімкнений від живлення електропостачання та газопостачання. Причини і збитки з'ясовуються, працює спеціальна комісія на місці. Ми самі вибігли, бо почули дим, у нас вже в кімнаті теж був. І ми вибігли, коли тільки все почалося. Забрали дітей, вивели, сім'ю позаливали, все водою. Поки що чекаємо, тому що цей будинок не має опалення. Всі люди мають котли, все на електриці. Ну і проблеми, звичайно, зараз поки що невідомо, що і як, де ночувати і що будемо робити. Бо, по-перше, задимлення все, а по-друге, немає ні електрики, ні газу, нічого немає. Травмованого чоловіка, який вистрибнув з вікна квартири, що горіла, із політравмами доправили до лікарні швидкої допомоги. За словами чергового лікаря реанімації цієї лікарні, який відмовився називати своє ім'я, травмований при свідомості. Також з п'ятого поверху будинку, у якому горіла квартира, до обласної дитячої лікарні з отруєнням димом забрали однорічну дитину. Про це нам повідомила лікар карети швидкої допомоги Олена Швець. За її словами, стан дитини наразі задовільний. 14-річний хлопець, якого вчора опів на 18 годину на проспекті Степана Бандери у Тернополі на пішохідному переході збив водій легковика «Сузукі», зараз при свідомості у відділенні інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні. Стан травмованого стабільний, про це нам повідомив лікар-анестезіолог цієї лікарні Юрій Грінка. Батько хлопчика відмовився коментувати, дозволив про стан сина розповісти лікарям. Близько 7 годин вечора вчора вона була доставлена після ДТП на вулиці Степана Бандери. Хлопчик доставлений з множинними переломами кінцівок, тобто практично на кожній кінцівці є ділянка перелому. На даний момент стан хлопчика стабільний, хлопчик готується для планового подальшого лікування, тобто стабілізовується його стан. І завтра, якщо все буде добре, то буде переводитись і готуватись для подальшого планового лікування в ортопедо-травматологічному відділенні. Ми зараз на проспекті Степана Бандери. Вчора тут на пішохідному переході збили дитину. Донедавна цей пішохідний перехід підсвічувався. Зараз, як бачимо, підсвітки немає. Тернополянин Юрій Колик каже, помітив, що підсвітка на переході не працює два тижні тому. Розповідає, торік на цьому ж місці автомобіль збив його знайому. Власне, на цьому переході рік тому орієнтовно було збито мою хорошу знайому, яка після того померла в лікарні. І буквально через тиждень чи через два на цьому пішохідному переході було вчіплено спеціальний прилад для освітлення. Він такий був вузький, якраз дуже добре освітлював. Я не можу зараз пригадати, але десь чи два тижні тому, чи скільки, я щось був якраз замітив, що цього прилада не стало. І просто замітив та й замітив.
А вчора під'їжджаю до роботи, дивлюсь, ще одне ДТП, і цього разу збили дитину. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини. Встановлює та обслуговує освітлення пішохідних переходів у Тернополі підприємство «Електросвіт». Його керівника Ігоря Поліщука зараз у Тернополі немає. Телефоном він повідомив, що освітлення переходу на Бандери вийшло із ладу кілька місяців тому. На потрібні деталі чекали більше 2 місяців. Справа в тому, що його зняли, тому що там по рекламації вийшла там деталь з ладу, її замовили. Вони вже прийшли, там ряд світильників були, ну, поставщики поставили на якісні там комплектуючі. І зараз ми їх доставляємо, відремонтували, зараз віддаємо підрядчику, він їх встановлює. Я думаю, що за пару днів вже будуть відремонтовані. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що на водія, який збив хлопчика, відкрите кримінальне провадження. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді відбулось чергове слухання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак до Тернопільської міської ради і відділу архбудінспекції щодо скасування декларації на початок будівельних робіт у котельні за адресою вулиця Київська, 3С. За словами представника позивача Валерія Мужа, ця котельня має працювати на торфі, а будинок за адресою Київська, 5Б знаходиться на відстані 30 метрів від цього об'єкта і не вказаний у документах. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Під час розгляду справи представник позивача Валерій Муж надав суду документи, які, за його словами, підтверджують невідповідність проектної документації містобудівним умовам та обмеженням. У них не враховано даний багатоквартирний житловий будинок, який знаходиться по вулиці Київській, 5Б, місті Тернопіль. Ми вважаємо, що в даному судовому розгляді є необхідним встановити той факт, що даний багатоквартирний житловий будинок існує у натурі, на місцевості, його будівництво розпочато. Тому на підставі статті 81 Кодексу адміністративного судочинства України просимо суд здійснити огляд будівництва даного багатоквартирного житлового будинку по вулиці Київській, 5Б в місті Тернополі за його місцезнаходження. Представник відповідача, а це комунальне підприємство міської ради «Тернопільміськтеплокомуненерго», просив суд відмовити. Не можу брати до уваги дане клопотання у зв'язку з тим, що об'єкт не введений в експлуатацію, відповідно, так і відсутні правоустановчі документи на нього. Невідповідність містобудівної умови обмежень не є предметом даного спору, а так відтак вважаю, що дане клопотання є окремим предметом спору, а відтак вважаю, що дане клопотання не підлягає задоволенню. На відхиленні клопотання наполягали представник відділу архбудінспекції Оксана Зушман та юрист підприємства теплових мереж Антоніна Решетуха. Заперечую проти задоволення даного клопотання, оскільки вважаю, що відсутня необхідність для обстеження доказів на місці, а саме виходити на місце будівництва по вулиці Київській, 3С, 5Б, оскільки, по-перше, це просто не дасть зовсім жодного результату для розгляду даної справи, і позивач подається клопотання з метою затягування самого процесу, що вважаю порушенням Кодексу адміністративного судочинства. Заявлене клопотання стосується іншого предмету спору, аніж який є предмет спору в даній справі. Заслухавши аргументи сторін, суддя Любомира Сливка оголосила рішення. В силу вимог статті 81 КАС в задоволенні вашого клопотання відмовлено. Однак, враховуючи, що слухається в порядку КАС, суд зобов'язує сторону відповідача надати в підготовче судове засідання інформацію щодо наявності чи відсутності вказаного житлового будинку, ступінь його готовності. Юлія Мамчак розповідає, судові засідання щодо скасування декларації на початок будівельних робіт для котельні на вулиці Київській, 3С, тривають уже рік. В містобудівних умовах і обмеженнях, які видавали для цього об'єкту, не був врахований дім, новобудова, який дуже близько, біля 30 метрів, розміщений від котельні. Оскільки в містобудівних умовах ані котельні, ані дому ці об'єкти не вказані, в нас була підстава показувати, що документи зроблені неправдиво і неправильно. Зараз ми ознайомимося з документами і будемо шукати нові підстави для того, щоб оскаржувати документ про готовність об'єкта. Крім того, хочу зазначити, що ми пропонували, оскільки нам не вірили ані представники міської ради, ані
Тернопільтеплокомуненерго виїзне засідання. Проте нам його не задовольнили. Ну що ж, будемо тут доводити в суді, що документи реально підробні і ним стоїть. Незадоволення нашого клопотання про проведення огляду нічим на даний час нам перешкоджає доводити певні обставини чи певні факти, оскільки ми долучили інші докази до матеріалів справи. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. За словами представника позивача Валерія Мужа, у випадку, якщо суд першої інстанції не задовільнить вимогу і не скасує декларацію на початок будівельних робіт по котельні, звертатимуться до апеляційного і до Європейського судів. Документальну стрічку «Живі» українського режисера Сергія Буковського показали сьогодні в Українському домі «Перемога». За словами координатора проєкту в Тернополі Василя Капустинського, сюжет фільму розповідає про Голодомор в Україні 1932-33 років. Показ відбувся під час кіномарафону «Нескорених націй». Це серія показів фільмів про боротьбу націй за свою незалежність для інформування молоді про різні виміри гібридної війни і можливості протидії, повідомив Василь Капустинський. На показі стрічки була наша кореспондентка. Студентка Ірина Терлюк. Репортаж з місця події дивіться в новинах о 20:40 і на Facebook-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». І на цьому у мене все. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня» і у сусідній студії вже є моя колега Юлія Янчинська. Юлі, вітаю тебе. Про що сьогодні говоритимете в ефірі? Вітаю, Настя. Після прогнозу погоди ми поговоримо про те, кому і наскільки піднімуть пенсії. Тому залишайтесь з нами. Настю. А я чекатиму вас тут з оновленим випуском новин о 20:40. Не перемикайте.